Парімач. Заряджений перемагати. Так, ми дуже засмучені були після поразки, після Дніпра, але я там не рахую, що ми на 5-1 награли, то що там недобре виглядали, то одне, але дійсно хлопці дуже засмучилися, дуже були сумні, зараз намагаємося їх витягнути з цього стану, так що готуємося планомірно, готуємося до гри. Ну, треба зіграти без таких ошибок, помилок, яких ми зробили з Дніпром, сконцентрировано, надійно. Дисципліновано. Все добре, дякую.